Здравствуйте! Сегодня в гостях у Ланселя, расположившейся в стенах Одесской национальной научной библиотеки имени Горького, заместитель министра культуры Украины Юрий Анатольевич Рыбачук. Юрий Рыбачук – педагог, менеджер издательской деятельности, редактор. В 1996 году окончил Ровенский государственный педагогический институт по специальности украинский язык и литература, иностранный язык. С марта 2017 года приступил к исполнению обязанностей в должности заместителя министра культуры Украины. Здравствуйте, Юрий Анатольевич. Я знаю, что вы выросли, учились, начинали свой трудовой путь в городе Ровно. Потом много лет вы работаете в Киеве. А вот что в вашей жизни, что для вас Одесса? Одесса пов'язана, перш за все, зі спогадами зі шкільного дитинства. Тому що саме в Одесі, в Одесу я приїжджав колись як учасник всеукраїнської олімпіади з російської мови. Тому це місто я пам'ятаю ще у радянські часи, яким воно було, і пам'ятаю вже через такий стрибок у часі, це вже десь перше десятиліття 21-го століття, і бачу, які дуже великі зміни і зовні, в архітектурі, і в такому якомусь укладі місцевого життя. Але Одеса завжди є Одесою, це надзвичайно привітне місто, надзвичайно місто, яке має специфічну ауру, специфічний такий от колорит. І бути тут завжди приємно, завжди з якимись такими особливими відчуттями сюди приїжджаєш, з очікуваннями. Це завжди візит до цього міста не проста поїздка, а завжди вона сповнена якихось очікувань. І оскільки сьогодні я вперше в статусі заступника міністра в Одесі, теж очікування від того, і я сьогодні у рамках форуму «Українська книга на Одещині», тому велика цікавість є до того, як до середовища, до літературного середовища, до мистецького середовища, взагалі до середовища інтелектуалів. Тому завжди відчуття від Одеси, вони особливі, і вони неповторні. Юрій Анатольович, ви учились в Ровно, і я розумію, що, звісно, в отличие від Одеси, там в основному говорять на українському мові. Но ваше увлечение российской литературой, русской литературой и русским языком, чего вы добивались на этих олимпиадах? Це не було якесь захоплення, це була, я добре навчався в школі, і була можливість поїхати на олімпіаду, це був, господи, ще 88-й рік, здається, чи 89-й. Була абсолютно Совєтський Союз. Так, була абсолютно така, практика. А в яке время года проводились эти олімпіади? В Одесі вона якраз тоді була, здається, початок травня. Многие знают, кто-то не знает, откуда взялось выражение «100 дней в политике». Когда-то Наполеон покинул остров Эльбу, куда его отправили победившие его союзники, высадился на берег Франции, ненадолго вернул себе власть. И этот период историки потом стали называть «100 днями Наполеона Бонапарта». Где-то через неделю исполнится 100 дней, как вы уже заместитель министра. Если можно, расскажите, что удалось и какие планы на этом посту? Вы знаете, 100 днів для заступника міністра – це дуже мало. Це фактично, ви тільки встигаєте за ці 100 днів глибше зануритися в суть питань, які треба вирішувати. На моє щастя, я не прийшов абсолютно не підготовлений на цю посаду. Чому? Тому що ви знаєте, що я до свого призначення працював журналістом, я 10 років працював очолював відділ культури у всеукраїнському тижневику «Коментарі». І одна із наших тем, яку ми вели, це була культурна політика, діяльність культурних індустрій і питання якості культурного продукту. Це були такі три ключові фокусні теми, на яких ми, окрім цього іншого, так особливо зосереджувалися. І за всі ці 10 років мені доводилося дуже часто спілкуватися з Міністерством культури, з різними міністрами, починаючи з 2005 року.
І відповідно я мав можливість так чи інакше якось вникнути от у суть проблем, у зрозуміти, от які потреби взагалі культурного середовища, як це можна вирішити на політичному рівні, що залежить від політика, а що від самого середовища. І у 2014 році, після Революції Гідності, от коли надзвичайно такий потужний сплеск суспільної громадської активності відбувся, я увійшов до складу такої експертної платформи «Культура 2025». Ми поставили собі завдання розробити таку довгострокову стратегію розвитку культури до 2025 року, тому що ми розуміли, що зміни, очікування змін чи потреба в змінах, запит суспільний на зміни, на реформи – це дуже добре, але оскільки ми не маємо, але якщо не мати уявлення, як саме цю реформу проводити, в якій точці ми перебуваємо і в яку хочемо потрапити, то здійснити ці зміни буде дуже важко. І після того, як ми, об'їхавши теж багато, як громадські діячі, як активісти, ми об'їхали 8 великих міст України, провели кілька десятків таких стратегічних сесій, обговорювали ці проблеми і з експертним середовищем, і взагалі діячами культури. З'явилися якісь такі розуміння, чи, якщо би це правильно сказати, от розуміння того, як має, що від чого залежить. Так? Тобто є якісь такі політичні моменти, є політична воля, а є ще воля, активна участь громадянського суспільства у здійсненні змін. Тому я отримавши запрошення від Євгена Миколаївича Нищука стати його заступником, я вже йшов з якимось розумінням того, чого би мені хотілося, але з іншого боку, в мене було колосальне розуміння тої кількості проблем. Тобто я дуже чітко усвідомлював, з чим мені доведеться стикнутися, що окрім якби бажання, існує ще якась така, інерційність, знаєте, консервативність державної машини, і не все те, що навіть задумується, його дуже легко втілити в життя, тому що ідеї, наприклад, можуть бути дуже хорошими, там, наприклад, дуже часто ми говоримо про те, що треба звільнити від податків там, театри, музеї і так далі. Але ми розуміємо, що це погляд якби культурного середовища, а є ще погляд фінансистів, які починають говорити, що як це так, наш підхід, що податки повинні платити всі. І виходять такі, от знаєте, ситуації, які дуже непросто вирішити. Тому за ці 100 днів я ще от фактично, мені вдалося якось так глибше, детальніше побачити оцю от сторону, що називається зала штунками культурного процесу. Тому що ми часто робимо оцінки по тому, що ми бачимо, так? Що ми бачимо на сцені, що ми бачимо зараз на розкладках книгарень. А за всім цим іще існує така, машинерія, бюрократія, яка теж важлива, хоча, можливо, через те, що вона існує, ті зміни, яких ми прагнемо, не відбуваються так швидко. Мені вдалося познайомитися із самим середовищем, із людьми, які керують, управляють різними процесами у різних організаціях, у театральній сфері, у сфері цирків, із видавцями я, в принципі, дуже добре знайомий і раніше, і зараз ми вже якби продовжуємо таку конструктивну співпрацю вже я як заступник міністра і з цим середовищем, і з бібліотекарями. Тобто в кожного є якісь свій спектр проблем, набір проблем, які одні є давні, ще якісь виникають нові, і
Моя функція в цьому дещо бути і модератором якихось процесів, але ще й допомагати виходити на якесь таке загальне бачення. Тому що дуже часто проблеми бібліотекарів або театральних діячів, вони насправді мають якийсь один спільний корінь. І для того, щоб їх вирішити, легше треба поєднувати різні зусилля. І тут якби мені доводиться і доведеться ще в подальшому от якось виходити на таке от загальніше бачення, переконувати людей, що ця проблема має якийсь такий загальніший характер, а не є специфічною саме для цієї галузі. Тому я би ще не говорив поки що про якісь такі здобутки свої, але говорив би про, можливо, плани. А плани і завдання конкретні, вони серйозні, тому що ці завдання якраз пов'язані із тими надіями, які запитами, які от я для себе формулював іще, коли ми працювали в цій експертній платформі «Культура 2025». Якщо ви дозволите, я про це теж трошки розповім. Це дуже цікаво. Одна із таких мрій, ідей взагалі, це власне реформа самого Міністерства культури у тому плані, щоб перетворити його на не просто на якийсь із бюрократичного органу, який в ручному режимі розподіляє якісь там бюджетні кошти, перетворити його на партнерську організацію, на створити якісь такі інструменти, які дадуть змогу отримувати державну підтримку на рівні як бюджетним організаціям, так і небюджетним. І такий інструмент з'явився. Це Український культурний фонд. Як ви знаєте, нещодавно, не так давно Верховна Рада його проголосувала за закон про цей фонд, а президент його підписав, і вже зараз Міністерство культури веде таку практичну вже роботу щодо спрямовано на те, щоб цей фонд запустити вже як інструмент. Тобто, извините, року. Що я вас перебиваю, да. Це буде можливість отримання грантів, так? Так, сам. Тобто з'явиться те, що на Западі давним-давно существує, а ми об этом тільки, в общем-то, говоримо. Так, ми про це говорили дуже давно, але завжди, знаєте, як кажуть, бракувало політичної волі. І я навіть сам в якийсь момент сумнівався, чи взагалі вдасться створити таку донорську організацію на зразок західних, яка би саме на таких умовах прозорості і відкритості розподіляла кошти державного бюджету. І я вважаю це справжнім таким проривом, такий політичний крок з боку Верховної Ради і президента. А який бюджет цього фонду? Ми хочемо, зрозуміло, що донорська організація, вона такого масштабу, вона повинна мати досить серйозний бюджет. І ми хочемо закласти з наступного року фінансування на рівні 100 мільйонів гривень. Це як мінімум. Я хочу сказати, що це буде тільки перший рік існування. Тобто треба буде, щоб цей фонд, що називається, обкатати якісь там процедури. Якщо я не ошибаюсь, ви коли-то працювали в фонді Сороса, так? Фонд Возрождення. Так. Якщо ви пам'ятаєте, який бюджет там? У середині 90-х були бюджети на рівні 20 мільйонів доларів, потім було скорочення. От я вже... Це по Україні? Так. Це тільки по Україні? Так, Україні. Тобто Джордж Сорос в своє время знайшов 20 мільйонів доларів в год на підтримку, а на сьогоднішній день, поки 4, і за то спасибо, да? Хотя... Але у Сороса це було на всі проекти, а тут виключно на культуру. Вот это надо уточнить, що це іменно сектор культурний, так. Да. Ну, тобто, примерно десь сопоставимо, може би, да? Ну, і я знову ж таки говорю, що це на перший період. Ні, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що я коли читав матеріали платформи, вот этой платформи, о которой ви говорите, «Культура 2025 года», то одно із положений було: давайте не будемо серйозно обсуждать недофінансування і недосконаленность, несовершенство нашего законодательства, да, потому что это те данности, которые, наверное, сопутствуют культуре со времен Древнего Египта, Рима и так далее. Да, всегда культуре не хватает денег,
Вот, и хотя культура немножко, как ни странно это звучит, но у Министерства культуры есть что-то общее с Министерством сельского хозяйства, потому что культура, дословно, если перевести, это возделывание, это воспитание, да? Только там возделывают землю, а здесь возделывают духовность общества, да? И та задача, и та задача очень важные, как писал когда-то Максим Рильский, «Усчастье людського – два рівних, як крива троянди і виноград, красивий і корисний». Да? Если Министерство сельского хозяйства про корисное, то Министерство культуры про красивое. Скажите, пожалуйста, вот если мы немножко затронем театр. Вот театральная реформа, о которой очень много говорят, вот как вы ее видите, как говорится, сверху? Не так, как мы ее здесь, с провинциальной табуреточки, а вы вот с почти самого верха колокольни ее видите. Эта реформа изменит что-то? Или это опять же будет такая некая косметическая, ну, переименовали директоров, стали они еще и художественными руководителями. Но вот то, что я вижу, есть коллектив театра 70, 100, 120 человек. Из них реально творят, реально работают, ну, 30, 40, 50. Остальные — это балласт. Это картина по всей Украине. С одной стороны, нельзя как-то прощаться с этими людьми преждевременно, потому что их жалко, и куда они пойдут. А с другой стороны, этот балласт не дает зарабатывать по-настоящему театру деньги. Вот какие-то кардинальные решения вы видите, или вот хотя бы вот в этом театральном секторе? Ви розумієте, для того, щоб реформа була не косметичною, а справді такою, яку потребує театральне середовище, вона повинна розроблятися не в кабінеті чиновника, так? А повинна розроблятися спільно, власне, із залученням експертів, залученням тих, хто працює у сфері театру. І ми якраз і хочемо, прагнемо активніше залучати, тому і проводимо такі наради, от як ми були з вами у Херсоні, всеукраїнська нарада директорів театрів, де ми хочемо не більше чути саме середовище, його потреби і його практики, і знати, яким чином воно, ну, саме середовище, чого саме воно прагне. Чи воно прагне консервації, для того, бо такі думки теж є. Держава повинна все фінансувати, у нас є штат, давайте всім зарплату, а ще краще ви її підвищить. Чи інший має бути підхід? Максимальна автономія, так мовити, творча, фінансова для самого театру, і там керівник чи художник, генеральний директор, художній керівник, він же і його там, і творчий персонал якось мають більшу свободу в тому, хто працює, яку зарплату отримує, ну і так далі, і так далі. Конкурсна система, мені здається, от задумка цієї конкурсної системи якраз і була в тому, щоб дещо позбавити театри того баласту, про який ви говорите, наситити середовище, взагалі зробити так, щоб в колективи приходили люди ініціативні, творчі, креативні, і для того, щоб театр існував як інституція, яка творить інновації, так, творчі, суспільні інновації. Ми бачимо, що не всюди це було так сприйнято. Можливо, про це треба більше говорити, більше пояснювати. І зараз ми, як Міністерство культури, ми, в принципі, це і робимо. Бо до нас приходять і запити, приходять листи, іноді навіть такого цілком конкретного юридичного характеру, розтлумачте норму закону, розтлумачте, дайте пояснення, ми це робимо. Але ми якраз і зацікавлені ще й в тому, щоб тісніше вести діалог із самим середовищем, для того, щоб розуміти, а чого, власне, бракує. Юрій Анатолійович, у нас є ще, як говориться, наші бывшие соседи, ну как соседями они все эти страны остались, но были бывшие наши союзники по Варшавскому договору, Венгрия, Румыния, Болгария, да, которые тоже вкусили радости в кавычках социализма и коммунизма, и вот они тоже 25 лет, 30 лет уже идут своим путем.
И, допустим, в той же Венгрии есть одна из таких форм помощи театру от государства, что государство доплачивает театрам за каждый проданный билет. Не за то, что вот мы вам дали деньги, и вы там что-то делаете, но за каждый проданный билет. И что очень важно, что государство, это во многих странах это существует, законы меценатства. То есть определенная часть граждан имеет право самим распорядиться частью своих налогов. То есть я не просто плачу налоги, а дальше они перераспределяются. А я вот часть своего налога, то, что я должен отдать государству, но я его отдаю в театр, я его отдаю кинопродюсеру или кинопроизводству, или я его отдаю художникам, или я его отдаю в библиотеку и так далее и тому подобное. Вот какие-то шаги в этом направлении вы предвидите, или это пока все очень далеко? Ні, я думаю, це якраз от дуже злободенна тема, і якраз от в контексті на Мальпомені Таврії ми і пропонували як міністерство, ми винесли на обговорення фактично. Це не рішення, це суто ідеї. Ми винесли це просто на обговорення театральному середовищу і, ну, власне, чекаємо, що називається от відгуку, сприйняття. Що стосується закону про меценатство, ну, ви знаєте, я про це дуже багато говорю. Я дозволю собі висловити особисту думку, говорячи про закон, от, повторюючи, нам треба закон про меценатство, треба закон про меценатство, мені здається, що ми часто... Це просто ми говоримо халва, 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 халва. От, а від цього... А слаще не становиться во рту, да? А солодше в роті не стає. Чому? Тому що, ну, недостатньо просто декларативно проголосити, що от, якщо ви вважаєте себе меценатом, значить... У вас там з'являються і завод у вас гай цільний, да. У вас з'являються якісь там можливості от інвестувати в культуру, чи культура одразу отримує людей, які готові, так? Меценат це, в принципі, зараз люди, які хочуть підтримати культуру, підтримати мистецтво, роблять це і без закону про меценатство. Від того, що такий закон з'явиться, їх більше не стане. Ми, очевидно, це раз. По-друге, ну, все-таки, знову ж таки, виникають якісь там, є очевидно, якесь своє специфічне бачення цих всіх процесів і з точки зору там Міністерства фінансів, Міністерства економіки і так далі. Я думаю, що наше завдання більше, звичайно, про якийсь там сприятливий режим для людей, які справді роблять великий внесок в культуру, він очевидно має існувати, і вони мають відчувати, ну, якусь таку, хай це буде там навіть форма вдячності від держави за їхню підтримку. В якій формі, ну, це теж потребує окремої дискусії, окремого вивчення, окремого аналізу. Але я думаю, що окрім роботи, окрім продумування таких механізмів підтримки меценатської діяльності, треба ще і займатися якби, ну, про адвокацію самої культури, доводити, чому важливо в неї інвестувати, чому важливо віддавати на це гроші. Адже всі говорять, тому що чим більше зрителей в залі, тим менше заключених в тюрмах. Це треба повісити на всіх домах. Да? Тоді почнуть віддавати. Абсолютно. А до тих пір, коли ми вважаємо книжку лише поліграфічною продукцією, там, а виставу якимось там видовищним заходом і рахуємо, скільки, ну, заповнюваність залу, так дуже-дуже умовно. Переконати, чому це важливо, я думаю, дуже важко. Тобто треба знаходити якісь інші слова, інші докази, в тому числі і для таких органів, як Рахункова палата і Міністерство фінансів, тому що в них зовсім інше бачення. Вони по-іншому, з іншого боку бачать взагалі, як функціонує культура, як вона повинна функціонувати. Так? А ще інше бачення є, напевно, у місцевої влади і у депутатів, які займаються бюджетним процесом. Тобто їм теж треба доводити, чому важливо от сьогодні, коли там децентралізація, слава Богу, місцеві бюджети мають профіцит дуже часто. І чому раптом треба вкладати ці гроші там у театр? Юрій Анатолійович, спасибо вам. Спасибо, що ви знайшли час для нашої передачі. Я думаю, что с такой командой, когда министр культуры замечательный актер, когда зам у него журналист с таким опытом, как у вас,
я думаю, что сдвиги произойдут. И чем раньше, тем лучше. Спасибо зрителям, которые были с нами. На авансцене были Александр Мардань и заместитель культуры Украины, журналист, человек, который верит в то дело, которым он занимается, и человек, без которого сегодняшняя Украина неполная. Юрий Анатольевич Рыбачук. Спасибо вам. Спасибо вам. Отпускаем вас, потому что уже конвой пришел. Все.